Незважаючи на те, що літо ще не скоро, місто вже готується до організації та проведення туристичної діяльності. З цієї нагоди у Севастопольській міській держадміністрації відбулась нарада за участю керівництва влади міста, МНС, МВС, лісного господарства, міських служб та об'єктів господарської діяльності. Як Севастополь готується до відкриття туристичного сезону, слухала і наш кореспондент Алла Харівська. Крим – місце особливих кліматичних умов, тому питання забезпечення питною водою у Севастополі завжди стоїть гостро. Як вирішено питання наповнення Чорноріченського водосховища, щоб місто не залишилося без води, розповів очільник наради Володимир Яцуба. Правительство прийняло рішення, виділило 9 мільйонів, і ми от буквально з наступної тижня повинні почати качати воду. Якщо ми її не отримаємо, а такого не може бути, ми залишимо Севастополь без води. Тому що поступлення води в Чорноріченське водохранилище практично закінчилось. На цій тижні повинні приїхати спеціалісти з Укрводхозу, тільки що Сташук мені дзвонив. І ми повинні будемо все зробити для того, щоб дебіт общої води з учетом закачки десь 9-10 мільйонів кубів нам повинно на літо хватити. Опять же, це буде залежати від кліматичних умов, от погодних условий, дождливое лето, но, как правило, у нас его не бывает, поэтому все люди, которые занимаются так или иначе вопросами техногенной безопасности, должны владеть хотя бы ситуацией, которая сложилась у нас в Севастополе. Після свого виступу Володимир Яцуба представив слово керівному складу цивільної оборони міста, які доповіли усім присутнім про готовність спецслужб, відповідних управлінь до організації та проведення туристичної діяльності у Севастополі. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Мирослава Сагайдака, у місті Севастополі існують 24 місця відпочинку, 9 з яких вже обладнані і готові до масового відпочинку. Втім, основна причина виникнення надзвичайних ситуацій – це відсутність культури поведінки відпочиваючих та їхнє знайомство з гірськими кримськими маршрутами. Звичайно ж, є проблеми, які ще будуть вирішуватися. Втім, всі міські спецслужби готові до захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, техногенної та пожежної небезпеки, реагування та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, здійснення комплексу оперативних та довгострокових заходів щодо попередження і нейтралізації загроз виникнення надзвичайних ситуацій, особливо в туристичний сезон.